Старша нарада викликає вас. Дякуючи Збройним силам України, ми маємо можливість якісно та допомогу покращувати свій спортивний результат та досягати успіху в плаванні. Хочу висловити вдячність пану Андрію і Міністерству молоді та спорту України, які вкотре обирають подальшу для проведення чемпіонату України з плавання. Всім безпечно, спортсменам та тренерам, бажаю здоров'я, поваги, успіху.